Вітаю усіх, хто нас дивиться. Чи можуть соцдослідження допомогти нейтралізувати інформаційні маніпуляції гібридної війни? Це тема сьогоднішньої нашої програми. У нас у студії, у двох студіях, провідні соціологи країни. У цій студії пан Євген Головаха, пані Людмила Сокурянська, пан Володимир Євтух. В іншій студії у нас пан Анатолій Фурман, Андрій Гірняк і Віль Бакіру. Усіх вітаю. Отже, ми обрали недарма таку тему, тому що соціологічні дослідження сьогодні орієнтують не тільки політиків, але й суспільство в тому, що як думає загал, як думає український народ щодо головних питань, по яких, скажімо, може бути дискусія у суспільстві. І от на сьогодні ми маємо тему, яка активно обговорюється в першу чергу в соцмережах, це закриття доступу до російських соцмереж і окремих сайтів. От скажіть, будь ласка, чи є якісь на сьогодні дослідження щодо цього питання? Щоб зразу зорієнтувати, бо одні за, другі проти, а яка кількість людей за закриття, ніхто й не знає. Але підозрюю, бо так часто говорять, що не дарма, наприклад, бо дорікають президенту, чому так пізно. А хтось в одних з коментарів у Фейсбуці написав, бо, напевне, соцдослідження провели, і на нинішній час суспільство вже дозріло. І тому і сьогодні маємо інформацію про заборону. Будь ласка. Я можу сказати, що досліджень ще немає ще. Не було. Хоча, мабуть, скоро вже які цифри будуть, і вони їх отримують центри насамперед опитування, а не академічні вчені. Але так вже можна попередньо гіпотези певні сформулювати. Ну, насамперед, що це може великій кількості молодих просунутих людей не сподобатись. Саме ця ідея. І я молодих, пишу, а старшого віку? Які не користуються? Старшого віку теж, але їм молодь допоможе обійти ці заборони, до речі. Я вже це бачу. Про це йдуть розмови. Головне не в тому, молодь, вона більш демократично налаштована. І молодь знає, що у всьому світі заборона на інтернет, справа не в тім, що забороняємо. А сам принцип заборони чого завгодно, це шлях до прикриття демократії. Молодь найдемократичніше налаштовано. Зрозуміло, є і ті, хто ідеологічно вважають, що проблема пов'язана з Росією. Але, повірте мені, у сучасному інтернеті обійти цю проблему, головне, от розумієте, що люди будуть відчувати, що обмежуються мережі. Мережа світова – це є результат і ознака розвитку людської демократії. Обмежувати їх починають в країнах. Росія, до речі, першою почала. Ви знаєте, закон Ярової і все там таке інше. Вони теж там вже зробили. Не треба брати приклад з Росії. Сила демократичної країни в тому, що вона не боїться, ви казали про гібридну війну, що вона не боїться гібридної війни. Бо вона має створювати контрпропагандистські засоби, а не просто заперечення. Це має бути конструктивна реакція, а не деструктивна. Гаразд. Можна в дискусії сказати, що, звичайно, все можна зробити. Але якщо хочеться досягнути якогось успіху або, скажімо, якоїсь дуже структурованої цілі, до того треба добре готуватися, а не сьогодні, на завтра. Мені здається, коли б така підготовка була, то менше дискусії було б в нашому суспільстві. Бо молоді, дійсно, я погоджуюся з паном Євгеном, що їй треба десь перебувати. Вони перебувають в соціальних мережах, вони перебувають в цьому. І отримують інформацію дуже багато саме із соціальних мереж. І очевидно, якщо хочеться зробити так, як зроблено, то повинна була запропонована дуже ґрунтовна і така альтернатива, яка зацікавить молодь.
Я можу додати, ми нещодавно закінчили таке порівняльне українсько-польське дослідження, і в межах цього дослідження ми також вивчали ставлення до того, як можна вирішити ситуацію, як може бути вирішена ситуація, яка склалася в Україні. І там були різні варіанти відповідей, від самої оптимістичної, що Україна до України повернеться Крим, до самої песимістичної, що Росія повністю буде панувати в Україні. І коли ми скорелювали, коли ми у нас було питання про те, з яких джерел, якими джерелами ви користуєтесь, інформаційними джерелами. І дуже чітка кореляція була. От ті, що були дуже песимістично налаштовані, що от буде Росія, і не тільки за цими питаннями, за питаннями взагалі, там, хто правий, хто не дуже правий. Це були російськомовні джерела, це були, знову ж таки, і інтернет-джерела, а джерела, які були українські, чи то, скажімо, польське, вітчизняні, якщо ми говорити про польську молодь, все ж таки ця частина молоді була налаштована більш оптимістично. Ну, це тобто вже... соцмережі все ж таки впливають на настрої. І давайте ще згадаємо ще одну таку хвилю, яка була накрила Україну. Це, от пам'ятаєте, тема «Сині кити». Ми навіть робили програму в цій студії. От пан Гірняк якраз теж брав участь у цій програмі. І йдеться про те, що у Фейсбуці цього не було, а в цій мережі це було. І на сьогодні вже є інформація про те, що активізувалася увага до українських, власне, українських соцмереж. І от Канада підтримує фінансово, а наша одна з представниць IT-груп активістка з Тернопільщини теж ініціює створення цієї мережі. І планувалося, що її будуть створювати тоді, коли буде 50 тисяч підписантів цієї мережі. І це було заплановано зробити до 1 червня. На даний момент вже є понад 60 тисяч. Вже є. Тобто, ну, з одного боку, може це, як ви кажете, і обмеження демократії, але з іншого боку, дали можливість молоді йти в іншу мережу, і це українська мережа. Так, тому ж справа. І люди пішли, і ми маємо позитив. Це конструктивна відповідь. Вони мають йти не тому, що їм щось закрили. В північно-корейських мережах теж там молоді багато. Не тому, що закрили, а тому, що це справжній якісний продукт. І якщо ми зробимо краще Яндекс, повірте мені, всі будуть користуватися не Яндексом, а тим, що наша молодь зробить. Будь ласка, підключаємо іншу студію. Те ж саме питання, яке стосується соцмереж. Ну, звісно, якщо брати будь-яку інформацію, вона може бути шкідлива і корисна, так, в тих чи інших обставинах, в тому чи іншому середовищі. Відповідно, якщо ми лікуємо суспільство від отруєння, так, от в даному випадку інформаційного отруєння, частково маніпулятивних технологій, відповідно, ми маємо спочатку припинити доступ цієї отрути, так, ну, скажімо. Але інше питання, що як будь-яка реформа чи будь-які зміни, вони мали би попередньо супроводжуватись інформаційною підготовкою, щоб була психологічна готовність населення до прийняття цих змін. Можливо, але вони навіть і корисні, розумієте? Але якщо немає психологічної готовності, то відповідно прийняття цих дій наштовхується на певну відразу. Ну і знову ж таки, якщо брати суто психологічний аспект, то відповідно я підтримую повністю колег з студії, що має бути заміщення, витіснення, бо в психології не може бути пустота в свідомості. І, наприклад, якщо ми щось хочемо витіснити, ми маємо витіснити іншим продуктом. Тобто запропонувати в той же ж момент, коли ми забороняємо, в
той же ж момент дати альтернативу. І відповідно, якщо ми упереджуємо цю інформаційну подію інформаційним супроводом, наприклад, у багатьох інформація залишилась на скриньках важливо, так? І якщо це би було більше, як два дні, людина би просто мала би змогу собі перекопіювати, скажімо, продублювати ще щось. А так, якщо можливості цієї не було, то, відповідно, люди намагаються відновити це в інший спосіб, тобто обійти цю заборону. Тобто влада сама наступає на граблі, скажімо, що люди змушені просто повертатися до важливої інформації, яку вони фактично втратили. І якщо брати суто психологічний аспект, то приставка «не» або заборона з маличку має такий відштовхувальний аспект. Марія Тереза казала, я ніколи не піду на мітинг проти війни, якщо йде мітинг за мир. Тобто, смислово це те саме, але саме формулювання і подача, скажімо, більш прийнятна для масової свідомості. Пане Віль, пане Анатолій. Ви знаєте, ви досить складне запитання поставили, на яке ми поки що, мабуть, не можемо дати якусь повну вичерпну відповідь, тому що потрібно проводити дослідження. Але можна говорити, бо ви досвідчені соціологи, можна говорити, так би мовити, про ваше соціологічне чуття. Да, ось, ми спираємося на наш досвід, на наше бачення українського суспільства. І, як на мене, то цей крок, він дійсно є досить суперечливим. Я розумію, чим він був продиктований. Це необхідність забезпечити інформаційну безпеку країни в умовах того, що ми називаємо гібридною війною. Це необхідність протистояти потужним дуже таким спробам впливати на свідомість українського суспільства, але я, чесно кажучи, мені невідомо з ким перед цим хтось радився, чи були якісь експертизи, чи була якась спроба прогнозувати наслідки. І ці наслідки, мені здається, досить поки що такими малопрогнозованими. Ну, люди старшого віку, безумовно, їх це не торкнеться, вони не користуються мережами соціальними, вони дивляться телевізор, їм вистачає цього. Але, як і мені відомо, то поголовно 100% молодих людей у віці там десь 25 років, починаючи там з 13, вони користувалися деякими з тих мереж, які зараз є забороненими. Вони там проводили дуже багато часу, ми там відшукували інформацію, вони спілкувалися. І це був певний елемент їх способу життя. Вони звикли цього способу життя. Звичка – це є така штука, яку складно викорінювати із себе. Безумовно. І раптово їм сказали, що все, це закінчилось, будь ласка, живіть трішки в інших умовах. І вони зараз розгублені. Вони спробують переключитися на інші мережі, скажімо, на той же Фейсбук чи щось таке, і на інші, і поки що це не виходить. І дійсно, мабуть, певна частина з них буде спробувати обійти ці заборони, знайти, а технічні можливості такі, безумовно, існують. І я, наприклад, не знаю, як це вплине на їх лояльність, на лояльність до країни, до влади, на лояльність до тих чи інших кандидатів на наступних виборах. Це треба було прорахувати. І, безумовно, я погоджуюся з тим, що якщо такий крок був потрібний, і він дійсно необхідний, хоча й вимушений, то треба було якось попередньо підготувати людей, роз'яснити, показати, підготувати їх, сформувати певні настанови, щоб люди сприйняли це з розумінням, а не з таким певним подивом. Я думаю, що нам треба провести безумовне дослідження. Ми зараз готуємо. Це соціологічні дослідження, серйозні. Це є досить така коштовна і така не дуже швидка тривала процедура. Але ми треба подивитися, пройде певний час. Може, реакція перша схлини, ми побачимо, як люди цього ставляться. Ну, поки що зрано говорити, але така, я бачу, загальна думка, що цей крок треба було готувати заздалегідь. І люди, у нас не дурні люди, не розумні. Якщо показати переваги, резони, аргументи, вони би їх сприйняли. А зараз тільки просто отак ми зробили і приймати це як даність.
У цьому сенсі я б сказав, що є різні інтереси, хоча їх можна умовно виділити. Насамперед інтерес суспільний, власне державницький, економічний, політичний та інший. Мені здається, що за цим, так мати, державницько-суспільним інтересом, як оголошується, що це боротьба з війною, і, звичайно, сегмент правди, але напівправди тут є. І, тобто, це трохи дивує. Мені здається, що тут все-таки великий політичний інтерес, політична гра, розрахунки. І я думаю, що це дуже швидко стане на свої місця. Тобто стане явним, хто за цим стоїть і як, тому що ми знаємо про світлі темні темники, про нав'язування, підняття із глибин політичних і там економічних інших одних персоналій, які не заслуговують того, і навпаки опущення людей, які є патріотами України, які є професіоналами. І це все треба дивитися в загальному контексті. Чому тоді запитується в задачі, немає системної боротьби, яка має бути? Немає чіткої позиції ідеології в цьому відношенні. І прийнята військова доктрина, вона фактично не дотримується, я знайомився спеціально, військова доктрина нова, де до речі, Росія оголошена ворогом номер один, скажімо, на даний момент. Тобто є багато запитань до влади, якраз до верховної влади, яка все-таки має ці свої акції, необґрунтовані ситуаційні, перевести в системне, тверезе, значить, таке осмислене, бажано осіяне мудрістю рішення. І тоді буде з цього толк. А так, поки що це все більше викликає внутрішню напругу, яка і так доволі така велика, особливо у молоді, ніж знімає проблеми, як на мене. Гаразд. От ми говорили про те, що от такі рішення потребують обдуманого, власне, обдуманої підготовки цього рішення, бо мають бути якісь стратегічні цілі, і щоб їх досягти, то якби, кілька етапів має бути підготовка, введення, потім, знову ж таки, можливо, провести дослідження, то зрозуміти, як люди реагують, як їм додатково ще раз пояснити, що це потрібно. От, тобто, дослідження та прогнозування настроїв громадськості в умовах гібридної війни на сьогодні надзвичайно важливими є. Які такі дослідження ми на сьогодні маємо, де якраз ці факти цих досліджень можна використовувати суспільству, владі, ну усім нам для того, щоб захищатися від цієї інформаційної маніпуляції постійно, тому що ми зазнаємо постійно атак. І ви самі сказали, що ті, хто сидів в цих російських сайтах і соцмережах, вони песимістичніше дивилися на майбутнє. Тобто, підсвідомо, навіть якщо ми критично ставимося до цієї інформації, але якщо ми її читаємо, це впливає на наші емоції, і це потім впливає на нашу поведінку і, можливо, на рішення. Наприклад, жити цій країні чи виїжджати. І ми маємо новий спалах того, що люди хочуть виїжджати, а зараз ще буде безвізовий режим, і люди ще більше будуть цим користуватися. Тому ось ця інформація, вона може витісняти Україну, серце українців. І таким чином провокувати на те, щоб звідси їхати і покидати не тільки подумки, але й фізично цю територію. І соцдослідження, якимось чином могли би нас зорієнтовувати як факти, могли би нам допомогти відвоювати себе в цьому інформаційному просторі. От які такі соцдослідження ми можемо сьогодні сказати нашим глядачам для того, щоб їм в першу чергу особисто ці факти їх збагатили і додавали їм стійкості тут жити, перебувати і емоційно, і інформаційно сам перед самим воювати з цими інформаційними атаками, а потім допомагати відвоювати, як то кажуть, цілу країну своїм друзям. Українці на диво ще, до речі, стійкі, бо ви знаєте, якби ти ще не знати дослідження, я вам просто приклад наведу. От дійсно, завжди в пресі такі алармічні заяви. Там 30% хочуть виїхати, 50% таких молодих, 20%. Так я вам скажу, що, по-перше, є так звані вербальні обстановки, а є так звані реальні обстановки і реальна поведінка, що є доведено соціологами, до речі, що вони не співпадають. Це перше. Друге, в країнах, в яких не було війни, виїжджало значно більше, скажімо, з Португалії в Німеччину. З Польщі зараз їдуть туди. Там нема війни. Справа не в тім, що українці, вони в найскладнішій ситуації і може, менше їдуть. Бо це загальна
Тенденція. Тенденція у період глобалізації і так далі, і ці дослідження проведені, і що головний фактор навіть це не те, що вони розчарувались в Україні, а головний фактор, що вони хочуть підвищити матеріальний рівень своєї сім'ї. Тобто це світова... Прагматичний підхід. І соціологи, що мають робити? Ми сьогодні от говорили про так звані міжнаціональні соціологічні порівняльні дослідження. Ми маємо виходити у світ, ми маємо побачити себе на тлі інших. І це тобто робить... нам потрібно робити соцдослідження на інших територіях, тобто в інших країнах. Це не ми. Ми маємо приєднуватись до тих. Ці проєкти є. І українські соціологи, до речі, не вже, що грошей взагалі нема. Хоча я вам сказав, що соціологія у такому... Тобто тільки комерційні центри ще можуть виживати. Для академічної соціології це взагалі трагедія. І є вона, ну, просто не фінансується. А це найсерйозніше дослідження. А і все одно, навіть у цьому сенсі, українські соціологи приєдналися до європейського соціального дослідження, до Євробарометру, до світової дослідження цінності, до багатьох інших. Тобто ми отримуємо ці дані, всі я вам не перелічу. Але інша справа, що попиту на них нема. Розумієте? Тобто держава не хоче купити результати цих досліджень? Держава не хоче їх купити, не треба їх купляти. Просто спитати у соціолога. Просто спитати? Прийти, спитати. А що буде? Ну от, тим більше, наприклад, я їх всіх можновладців багатьох знаю. Ну, мене цікавить, чи, наприклад, добре, можновладці... Ні, вони мають прийти і спитати, які наслідки будуть, якщо ми раптово... Я би їм одразу сказав, наслідки будуть погані. А не тому, може, більшість і підтримає. Але меншість буде ще більш агресивнішою і буде все робити, щоб гірше стало Україні і краще Росії. Я б це, і мені не треба, я вже проводив дослідження. Ну, я знаю ці... Незадоволена меншість більш активна. Вона стане... Агресивною. Це серйозна меншість. І вона стане більш активною, більш агресивною, і несприйняття нашої дійсності посилиться. Це про них теж треба думати. Не треба думати, що в демократичному суспільстві все вирішує більшість. Так. То розуміння демократії ще давніх часів. Сучасна демократія – це перш за все розуміння потреб меншості. Дякую. Будь ласка. Щодо цього питання, якого торкнувся Євген Іванович, от якщо б перед тим, як прийняти те рішення про заборону російських соціальних мереж, якщо б вони спитали у соціологів, от ми вже протягом багатьох років досліджуємо, де ж саме вони перш за все реєструються, да? І наші молоді, там, молодь наша і студентська, і старшокласники на першому місці були дві – ВКонтакті і однокласники. Да? І треба ж було у нас питати, що це буде. Більшість з них саме там. І у нас у Харкові навіть вже були такі виступи молоді, там вони збиралися в нашій площі Конституції проти оцього рішення. Далі, розумієте, от щодо того, що вони виїжджають, наша молодь. Ми дійсно фіксуємо від дослідження до дослідження, змінюється кількість оцих і на вербальному рівні, а потім ми бачимо і на реальному рівні, тих, хто хоче покинути Україну. І якщо там у нас чи такі дуже буремні 90-ті роки, це було дійсно дуже багато молоді хотіло виїхати, потім трішечки покращила ситуація, їх вже стало значно менше. І на першому місці було не матеріальне становище, а неможливість самореалізуватися тут, в Україні. І зараз, навіть не дивлячись на всю ту ситуацію, яка є, от наші останні дослідження 16-го року, і теж вони виїжджають, поляки навіть виїжджають більше, от ми порівнювали наших і поляків, да? Вони більше виїжджають, значно, але багато. Самореалізація. Перш за все, це самореалізація, розумієте? А для цього дійсно треба зробити дуже-дуже багато. Для того, щоб вона, влада до нас прислухалася, бо жодне рішення, як ми знаємо, не було прийнято не з урахуванням соціологічної експертизи, не, мабуть, з урахуванням, не знаю, економічної, але соціологічної – це точно. І соціологічного якогось прогнозування, будь ласка. Ну, звичайно. Я хотів би сказати наступне, що серед тих 200
240 мільйонів, за даними ЮНЕСКО, люду, який рухається туди-сюди, так, такі дані в 2016 році, так, дуже велика кількість молодих людей, але різні мотивації. І серед них був такий один момент, як вони можуть виїхати з України, не порушуючи, може, якісь моральні, або зберігаючи навіть моральне своє обличчя, це поїхати на навчання і залишитись там. Я тут підтримую професора Сокурянського, яка відмітила тенденцію, що може бути зменшення таких людей. Чого? Бо зараз набуває поширення онлайн-освіта, вона дешевша, вона, розумієте? І цей контингент, звичайно, буде менше, і в нас вже фіксується. І ще один момент. Ми в своєму дослідженні робили в Драгоманово університеті, робили таке дослідження серед молоді 4 регіонів. Ми задавали питання, як вони ставляться до представників різних національностей, різних етнічностей. І ми побачили, що чим далі на схід, тим гірше ставлення до росіян. Але це не значить, що всі абсолютно приймали, скажімо, ту ж українську діаспору. Коли ми ставили питання, чи хотіли б, щоб поверталися, виявилося, зараз вони більш критично наставлені, хоча знають про ініціативи, які робляться з боку української діаспори. Але вони вже трошки більш критично наставлені, з якоїсь країни вони приймали б українців, а з якоїсь не приймали. Це якраз є цікаве таке дослідження. Дякую. Передаємо слово іншій студії. Ну, дійсно, якщо ми в загальному контексті, то ми бачимо, що інформаційні війни чи гібридна війна, ну, інформаційна як складова, скажімо, наша країна мусить реагувати, але складається враження, що немає стратегії. Я би порівняв соціологію, якщо образно, з протиповітряною обороною, з радаром. От ми не можемо збити військовий літак, якщо ми не маємо радара. Відповідно, в інформаційних війнах без радару, яким слугує соціологія, ми не можемо також, ну, скажімо, відбивати ефективно і точково ці інформаційні удари. А на загал, якщо ми будемо тиснути, то в тому числі буде страждати і наше населення. Тобто це має бути високонаукове, точкове, локальне, за допомогою соціології як науки, як радара у війні з ворогом інформаційним. Ви знаєте, у нас так вимальовується така дуже цікава бесіда. Я хотів би трошки під іншим кутом цю проблему подивитися. Річ в тому, що ми живемо в такі часи, коли надзвичайно сильно зросли, посилилися потужності впливу на людську свідомість. Такого ще ніколи не було. Завжди суперники, політичні, військові, інші, вони намагалися впливати на свідомість іншої сторони і використовували всілякі речі. Соціологи на це звернули увагу ще під час Другої світової війни. В Сполучених Штатах виникли напрям такі соціологи пропаганди, і соціологи дуже серйозно вивчали ці процеси. Але те, що ті потужності пропагандистського впливу, які сьогодні існують, які є в розпорядженні гравців політичних, військових та інших, вони не йдуть ні в яке порівняння з тим, що було ще 50 років тому назад. Сьогодні надзвичайно сильно, надзвичайно дуже сильна є небезпека того, що ми не самі думаємо, за нас думають. Ми, багато каналів впливу з'явилося. Якщо колись радіо, телебачення, газета, то зараз телефон при нас, і ми постійно це читаємо і ми сьогодні під надзвичайно сильним, потужним маніпулятивним впливом. І практично сьогодні за допомогою технічних засобів, за допомогою досягнень психології, досягнень соціальних комунікацій, інших наук і інших
інших технологій, практично можна будь-яку думку, будь-яке переконання, будь-яку систему цінностей вкласти в будь-яку голову. І ми фактично є озброєні перед цим. І сьогодні, коли ми в ситуації так званої гібридної війни, то наш суперник, якого ми сьогодні згадували, він повністю використовує всі ці надзвичайно широкі можливості впливу на свідомість українського суспільства, зокрема, дані соціології, української молоді, і ми це дійсно все підтверджується даними, в тому числі опитувань. Ми це навіть не якась таємниця, що Росія побудувала надзвичайно потужну пропагандистську машину. Там шалені гроші вкладаються в ці програми, в конкретних людей, в пропагандистські всі схеми. І вони мають надзвичайно потужні можливості впливати на нашу з вами свідомість, на свідомість наших сусідів, наших колег, наших дітей, наших батьків. І вони це роблять. І нам треба, я не можу сказати, що ми програли інформаційну війну. Тому що, скажімо так, у такому головному, фундаментальному питанні, який обрати цивілізаційний вектор розвитку, чи на схід, чи на захід, чи в там Митний Союз, чи Європейський Союз, ми бачимо дуже серйозний прогрес. Те, що більшість населення сьогодні вже майже скляється до того, щоб обрати європейський вектор цивілізаційний. І це ми зробили, в тому числі і впливаючи на свідомість людей, роз'яснюючи людям ці речі. Але мені здається, що цього замало. Сьогодні ми живемо в епоху так званої постправди. Сьогодні просто казати правду замало. Сьогодні треба вміти донести цю правду. І ми це дуже добре вміємо. І просто перекрити канал якийсь, закрити якісь мережі, якісь джерела інформації, це абсолютно недостатньо. Треба просто розгортати дуже серйозну, потужну систему формування у людей такої медіаосвіченості, вміння розпізнавати всякі фейки, вміння критично мислити, вміння самотужки доходити до якихось висновків. Тобто не просто щось закрити, заборонити і на цьому заспокоїтися, а зробити серйозну систему забезпечення інформаційної безпеки країни і держави. І це не тільки з точки зору того, що там хтось там ззовні нав'язує якісь смисли і цінності. У нас і в Україні, і всередині нашої країни дуже багато охочих до того, щоб вкласти в наші голови якісь свої їм вигідні змісти, якісь концепції, якісь позиції, якісь політичні уподобання, таке інше. То дуже серйозна проблема, аби ми хочемо, не хочемо перетворитися на якісь суспільство манекенів, маріонеток, а людей критично, які можуть мислити, то треба цим займатися. Треба дивитися на цю проблему дуже широко. Дякую. Я, підсумовуючи от попередніх колег, я можу сказати як психолог, що фактично ми маємо не просто навіювання, не просто пропаганду, а певне зомбування ідеологічне і світоглядне, особливо світоглядне зомбування населення, населення України. Причому, як не дивно, зомбування йде з тої сторони, з тієї сторони, з сторони ворога, так мати, зрозуміле, для більшості людей, для більшості українців. І певною мірою таке переломлене, необ'єктивне, напівправдиве з боку державної влади. І я думаю, я навіть не знаю, хто більше нашкодив собі, як державна влада сама собі своїми діями і непродуманими рішеннями. І тому оце зомбування, я приведу єдиний приклад. Будучи на провідну неділю кінець квітня на Черкащині, Шевченківський край, я зустрівся з однокласниками, він їм почали розповідати, який поганий Бендера. Для них це якби знаковий символ. Я запитую, а що зробив вам поганого Бендера, що він воював за незалежність, за це, за це? І ви знаєте, люди почали мені говорити штампи ті, які даються з телебачення. Тобто за яких 20 хвилин розвінчав це вщенті. Тому що створюється віртуальна реальність, яка не відповідає дійсності. І світогляд людини формулюється, вона вже сама втрачає навіть канали, коли вона попалася на гачок,
І вже так Матеї світогляд відданий ворогу, не зрозуміло чому і таке інше. А я кажу, давайте кажу, поставимо, тут є олігарх, який от забрав і забрав, а тут є Бандера. От давайте, хто що зробив. Ну, тобто, ми мовимо про те, що отака система надтиску, коли фактично людина перебуває безперервно в дистресі і в інформаційному перевантаженні, що відбувається з психікою? Вона або ковзає, не вникає і бере ті штампи, або хто, звичайно, має обдарування і талант, той починає розбиратися, аналізувати. Але це, на жаль, невеликі відсотки населення, які можуть. Тому тут питання на державниках, на політиках, на науковцях і таке інше. Ну і останній штрих, розумієте, тут наше громадянське суспільство, яке є завжди, але воно лежить, як я кажу, пластом, воно не піднялося, тому що тут є два, принаймні, показники. Доки в нас в Верховній Раді є маленькі боги з маленької літери, тобто які є поза законом, які депутат це недоторканність, це є показник, тому їх не може контролювати фактично. Ну, і друге, у нас дійшли ми до того, що в нас 6 партій фінансуються, а наука ні, фактично не фінансується. Ці два параметри вказують на те, що в нас щось нездорове, вихідна точка зору, тобто ідеологія не спрацьовує. А в цьому вже так мати, це породжує додатковий непотрібний хаос. І саме страшне, про що сказав і пан Євген, що ізолює частину, тобто не дає можливості науковцям, в тому числі, в першу чергу, соціологам, виконати навіть свої професійні обов'язки, тому що немає матеріально, інформаційно іншого ресурсу. Ну, дивіться, тут на Тернопільщині, я не знаю, як влада, але от журналісти, можемо говорити про себе, так, ми часто користуємося вашою допомогою, як соціологи і психологи, і кличемо вас в студію для того, щоб спрогнозувати ту чи іншу ситуацію. Там ведення реформ, навіть от коли тільки вели оцю модель святкування 8 травня, то ми запрошували соціологів і психологів для того, щоб говорити, як прогнозовано, як ставитися, добре, зле і так далі. І, тобто має бути все ж таки розуміння у представників влади чи тих політичних сил, які впливають на ситуацію, що варто, якщо це хороше рішення і воно є корисне і для них, бо в першу чергу вони думають, своя сорочка ближче до тіла, про себе і для суспільства, то чому б його справді не провести успішно? А успішно – це знати хоча б приблизну реакцію людей чи інформацію про те, наскільки їм відомо, там, чи про реформу, чи про таке рішення, яке стосується заборони. Чому це не відбувається? Чому не користуються вашими послугами? Адже ми вже зараз, ну, так ви можете визначили, що ці соціологічні факти, які здобуваються під час наукових соціологічних досліджень, вони можуть нас орієнтувати в тому, і які процеси відбуваються внаслідок чого. Ми вже тільки що з'ясували, що тим, що виїжджають люди з України, це є загальносвітова тенденція, і не можна це напряму пов'язувати з війною, бо в Польщі, яка не відчуває тиску війни, виїжджаючи більше. Так? Тобто ми вже можемо спростовувати певні міфи, хоча може запускатися маніпулятивна технологія, що українці покидають, і так і є на російських каналах, українці покидають Україну, тому що реформи не даються, війна, все пропало і так далі. От, і ми вже можемо це спростувати, маючи факти. Є, наскільки я розумію, ще багато інших фактів, які можемо сьогодні назвати в цій студії, давайте їх назвемо, які спростовують певні тенденції нав'язування міфів для українського суспільства. От ці факти є важливими. Але водночас, давайте назвемо ці факти для того, щоб знала, наприклад, наша місцева влада, так? Які стосуються там реформ, значить, курсу долара, те, що чим люди живуть, так? Реформи пенсійної, що нам нині пропонують, якщо щось є таке. І водночас, як це може та ж влада використати для того, щоб просувати цю реформу? А це і є боротьба з міфами, боротьба проти цих інформаційних атак гібридної війни. Бо якщо ми доносимо факти без викривлення для людей, які ми хочемо внести, це дуже важливо. Бо неправильно пояснене, це фактично не пояснене. А там, де порожнеча, вона обов'язково має заповнитися. І заповнюється зазвичай міфами. А це стільки уявлення про щось, яке фактами потім розбити набагато складніше, ну, наскільки мені відомо. Потім теж створювати треба щось таке, емоційно налаштований, щоб людина це сприйняла. Бо міфи часто б'ють якраз на наші підсвідомі і емоції.
Отож, давайте почнемо, напевне, з якихось соціологічних фактів, які на сьогодні є важливими для оперування будь-якого, скажімо, чиновника і людини в суспільстві, і як це можна використати для пояснення і розвінчування один якихось мітів. Один соціологічний факт стосовно самих соціологів. Будь ласка. Значить, соціологи потрібні тоді, коли вибори. От десь за там 8-10 років. Ні, це є факт. От ми навіть на Тернопілі, тоді вони потрібні. Тобто у такій функції, щоб їх мало того, щоб вони там провели дослідження, а ще й використати як пропагандистський такий об'єктивний такий, ну, кулак, який там чи меч, який розсіче і там дасть їм електорат. Ну, це означає, що ви той інструмент, якому люди довіряють. Це означає, що можна використати соціологію в плані міфологізації і маніпуляції в рамках пропихання свого іміджу для народу. І люди, значить, ведуться. Я два слова. Так, а тут і позитив негатив. Можна я два слова додам? Ну, скажімо так. В Україні здійснюється унікальний науковий проєкт уже понад 20 років. Інститут соціології Національної академії наук України, який представляє тут шановний пан Головаха, він проводить щорічний моніторинг настроїв, самопочуття населення, громадської думки. І ці матеріали є доступні, їх можна подивитися. Там такі томи цифр, фактів. І там, якщо подивитися, можна знайти відповіді на багато критичних проблем, які сьогодні нас непокоїть. Тут, скажімо, такий факт. Суспільство наше перетворилося на суспільство, де ніхто нікому не довіряє. Довіряють тільки трішечки армії, церкві і науковцям. Всі інші інституції, вони чому просто довіра майже до нульової відмітки. Це факт, це факт. Треба щось робити? Треба щось робити. Ну, я думаю, що Євген Іванович продовжить. От ми тільки що говорили про довіру, от давайте ще раз актуалізуємо це питання, бо це є важливо. Яким суспільним групам люди довіряють найбільше? Бо коли в нас виникає критичне питання, ми могли би звертатися до суспільних груп довіри для того, щоб вони суспільству, вони не політики, вони пояснили ту чи іншу ситуацію, і тоді ми могли би влягати якісь хвилювання. Ну от за нашими даними найвищий рівень довіри до волонтерів такий є, це факт. Хоча питання, що далі з цим рухом і з цими людьми, це теж важливо. Ну, армія, так, армія, церква і науковці. От тільки чотири інститути мають перевагу, переважну підтримку, довіру, і менше тих, хто не довіряє. Всі інші навпаки. Ну, політикам нас взагалі зовсім не довіряють. Але їх же ж обирають у владу. Ну, а це не, от це біда суспільства. Астрологам значно більше довіряють, ніж політикам. Теж не довіряють, але все ж таки більше, ніж політикам. А соціолог, от розумієте, він дійсно в очах так владної еліти країни, взагалі, він така, ну, тимчасова посить. Яка потрібна під час виборів? Ну, під час виборів... Тобто, що до виборів, під час вже не треба? Ні, іноді їх залучають до різного роду таких вже проєктів, там, закритих і так далі. Ви чули, мабуть, таку формулу, як кажуть політики? А моя соціологія свідчить по-іншому. Ага. Ви, мабуть, таке чув. У нього своя. Що вона така, я не знаю. І я особисто теж чув таке формулювання. Я тоді питав, назвіть мені... Що таке ваша соціологія? Структуру. Ця моя соціологія має мати назву, має мати соціологічну вибірку, час назва, проведення. Моя. От я про це. От. Їх важко віднайти, але це їх якась соціологія особлива. І вони, до речі, її більше цінують, ніж наукову. От, тому що вона неприємна. Я вам скажу про довіру. От, величезний і про реформи. Перше, що треба політикам щодо своїх реформ. Просто люди дуже мало знають про них. Тобто політики мають навчитися пояснювати, що вони хочуть зробити, так? Пояснювати, так. І пояснювати, от розумієте, тобто зрозуміло, реформа, що таке реформа? Це на першому етапі погано, потім значно краще. І все, більше нічого.
то треба сказати, скільки часу буде погано. Спочатку ви все погіршите. Люди тільки розуміють, що все погіршується і ніколи краще вже не стане. Отаке уявлення, а насправді так і є. Одразу не працює будь-які нові інститути. Вони мають ще сформуватися. Ну, це так, як в лікуванні. Спочатку гірке ліки, а потім тобі краще стане. Це зрозуміло. Ну, і, до речі, однією з ознак, що ліки діють, кажуть лікарі, я не знаю, але так вони кажуть, це якраз є трішки погіршення стану, бо це означає, що організм реагує, а потім починає лікувати. Адаптація організму. Ну, зрозуміло. Ну, це нормально. Треба, але вони мають сказати, скільки буде погано, скільки, а як потім буде добре. І відповідати за ці слова, розумієте? От, а коли не стало, то тебе переберуть. Це нормальний процес демократії. Такого нема. І, на жаль, от, не пропагують. От ви мені казали про там, ну заборонили ми мережі. Ну, у нас ж є Міністерство інформації, здається. А чим воно взагалі? Я одне, що забороняти прокуратуру може хтось там, хто завгодно. Міліція. У нас є багато кому забороняти, ми знаємо. А навіщо нам оце утворення? Якби мені хтось пояснив, от, там сприяння створенню українських мереж, ви ж розумієте, пошукових систем, які ми забрали. Все це треба, оцей простір має воно і створювати, я так розумію. Ну от вам приклад. Навіщо існує міністерство, про яке ніхто не знає, тільки прізвище і то, тому що це анекдот його міністра, і все. Отак і про реформи. Знають про пенсійну. Що? І бояться, що це закінчиться повним. Ну, що це буде жахом. А треба пояснити, що це, по-перше, з таких от приводів. А по-друге, це призведе до того, що якщо, скажімо так, наприклад, в нас скоротиться кількість, то підвищиться суттєво виплати. Ну, щось таке вигадати. Ну, і відповідати за свої слова. І реформи проводили, але ж пенсіонери на Заході, які ми хочемо прийти, вони їздять спокійно. По світу? По світу. Так, вони пізно виходять. Так, це їх ціна. Але ціна і життя. Тобто, от розумієте, з точки зору реформ, це колись, ви кажете, замовили одного, а зараз замовив колись ставлення до його реформ. І що він з'ясував з нашому інституту? Ну, що ніхто про них не знає. І що ви думаєте, зараз зібрав міністрів і сказав, щоб завтра всі знали. Скласти, він наказав скласти оці переліки міроприємств, щоб пропагувати реформу. І вони склали, але ніхто в них не у шухлядах це лежало, ніхто про навіть про ці заходи. От так от вона все робить. Ну це цікаво, а як, до речі, тоді люди ставилися, якщо провели ну, як? До вони нічого не знали, відповідно так ставили. Щось вони там вигадали, щось хоч нам гірше зробити. Отак і ставили. Отак і ставилися. Ну от і, до речі, це ж робить. Приблизно така ситуація і зараз. Ну а це ж, хай вони це враховують. Ми написали тоді книжку, так от, до речі, за гроші уряду видали. Общість, суспільство без довіри. Все, не довіряють реформам і вам не довіряють реформатам. Ви знаєте, дуже багато реформ здійснюється в галузі освіти. От ми нещодавно здійснили таке дослідження саме про ставлення до реформ у освіті і професорсько-викладацького складу, і студентів. І наші можновладці були дуже здивовані з тим, що без захоплення сприймаються. Більш того, кажуть, що набридло вже, і краща реформа – це проводити ніяких реформ. Розумієте, не сприймають ні молодь наша студентська, ні викладачі у ті реформи, які проводять. Хоча без реформ, от я впевнений, ми будемо в такому ж занепаді, в такому стані ще 100 років. Вони потрібні, але треба ж їх... Тобто треба їх пояснити, ці реформи? Пояснити? Ні. Взяти на себе відповідь, коли стане краще. Я вважаю, це головне. Скільки часу боляче? Да, скільки часу гірше? Да. І коли починається краще? І скільки краще триватиме? Отак. Бо да. Тут все треба уточнювати. Ну, це є мистецтво управління, макроуправління. Коли пан Євген назвав частину соціології, моя соціологія, тобто ті, що замовляють, то дуже цікаво, для чого вони замовляють? Щоб виправдати, скажімо так, свої недолугі якісь рішення, які вони або вже прийняли, або вже будуть приймати. Мені здається, от тут керівники нашої любимої соціологічної асоціації України, вони підтвердять, що такі
із когорти цієї «Моя соціологія» не звертається до соціологічної асоціації, бо там акредитовані організації, які не будуть працювати, розумієте, на під замовлення. Вони під замовлення. Вони можуть, але вони дадуть я в лапках кажу так, замовлення. Але вони дають реальний результат. А якщо ще і замовлять інтерпретацію, коментар, то вони дадуть фаховий коментар про те, що говорять, як робити чи ті реформи, чи будь-що. Тобто виходить, що, можна владці. Політиком, який при владі і не при владі, бо вони сподіваються, що прийдуть до влади, вони теж себе вважають частиною влади і частиною тих, хто впливає на політичний процес, вони бояться соціологічної правди. Вони бояться соціологічних фактів. Ні, не бояться, чесно скажу. Ну, не бояться, не люблять, скажу так. А не це люблять. Не означає, що бояться. А треба було, щоб боялись, насправді. Можна, ну, соціологія працює з правдою. А відповідно, є така приказка, що правда як повія. Усі хочуть, але ніхто не любить, особливо влада. Тобто, ще раз, правда як повія, усі хочуть, але ніхто не любить, особливо політика. Дальше, в умовах гібридної війни ніхто не працює з правдою, а всі працюють з правдоподібністю. Це, знову ж таки, психологічний прийом, що має бути 60% правди, щоб заковтнуло суспільство наживку і 40% утрути, скажімо, її достатньо, щоб повністю викривати цю об'єктивну реальність і щоб людина жила міфами і суб'єктивною реальністю. Далі, дуже важко боротися з такими псевдосоціологами або спеціально спродюсованими постановками. Ну, наприклад, ефект первинності і ефект праймінгу. Щоб провести соціологічне дослідження, потрібно час. А тут, якщо ще не сталася подія, але вже є телебачення російське і вже нав'язало думку, розумієте, і цей ефект праймінгу, з ним соціологія боротись не може, бо це тривалі дослідження. Далі, те, що віриш, стає твоїм світом. Тобто, в що вірить більше, тобто є об'єктивна реальність і суб'єктивна реальність. Люди завжди керуються суб'єктивною реальністю, нав'язаною за рахунок цього ефекту праймінгу, першої інформації. Далі нікого не цікавить, що там через місяць чи через два скажуть, що насправді це по-іншому. Люди вже це сприйняли, переварили і так далі. Наступне, соціологія як інструмент розвінчування міфів. Тобто, якщо раз тебе обмануло це джерело, другий раз, то, відповідно, вибирай собі інше джерело. Відповідно, ну, знову ж таки, якщо критичне ставлення. Що можна сказати? Паскаль, от його такий крилатий вислів, передбачати значить управляти. Тобто в цих інформаційних війнах більше потрібна прогностична функція соціології, навіть на упередження, наприклад, ніж просто констатація факту постфактум, наприклад. Тобто прогнозування, тобто ми не тільки працюємо з минулим, те, що було, але й основна функція соціології – це прогностична, в тому числі і в економіці. Якщо ми беремо, наприклад, маркетинг чи менеджмент і так далі, то там, тобто це не завжди соціологія політики, тому що у обивателя може скластись думка, що соціологія політики і вичерпується, скажімо, чи як основна галузь. А насправді високорозвинуті країни, тому в першу чергу високорозвинуті, що там, наприклад, соціологія економіки досить якраз прогнозування, вони роблять акцент на прогнозуванні. До речі, тобто, от те, що ви говорили, що соціологічні дослідження безсилі, коли вже, наприклад, там російські ЗМІ чи там будь-які інші ЗМІ вже сформували якусь думку, так якраз з іншого боку ми можемо використовувати соціологію прогнозування, і бо дуже легко прогнозувати насправді те, що буде фахівцям. Далі робитися фахівцям. Так, тобто це можна прогнозувати, користатися вашою інформацією. Так як, наприклад, говорив пан Головаха, що вже було
зроблено соцдослідження, яке говорило про те, як люди ставляться до реформи. І на підставі цього дослідження, ясно, що воно зараз може бути трохи інше, але психологія людей не змінилася, бо воно базується на підставі сприйняття людьми будь-якої реформи. І тут ми можемо використовувати для прогнозування, як сприймуть цю реформу. Ага, а які там були недоліки? Витягнути з шухляди, які там були поради? Ну, давайте ми по пунктах, по кроках пройдемо те, що було колись, і після того проведемо соціологію, чи маємо ми кращий результат. Ось, але ніхто цього не робить. А це теж є частиною оцієї боротьби проти інформаційних атак гібридної війни. Бо ж кажуть, що ми розпадемося, бо ми не спроможні щось зробити і будь-якої реформи зробити теж. Це ж є ця інформація. Але ми бачимо, що ми і самі підставляємося під ці інформаційні атаки, бо не використовуємо свій же ресурс. От ви в цій студії маєте стільки інформації, що, грубо кажучи, з вами тільки на ваших прогнозах можна якусь одну інформаційну атаку точно виграти. І, скориставшись вашими прогнозами, можна точно якусь реформу довести до такого розуміння в суспільстві, одну з них хоча б, що вже не знайдеться ні дитини там в 5 років, ні бабусі в 105 років, яка про це не буде знати. Більш того, є вже фахівці, які вважають, що деякі реформи вже почали здійснюватися, якісь результати в них є. Але про ці навіть позитивні результати, на жаль, суспільство не знає. Оце проблема, виявляєте, що вже є позитивні результати. Будь ласка, інша студія. Програма називається «Що робити?». От, спробуючи підсумкувати те, що сказали, я думаю, що нам треба що робити. Суспільство наше перебуває в стані глибокої кризи, що затяглася. Наше суспільство є дуже втомлене. І суспільство є непоінформоване. Воно не знає, що робити. І треба, щоб був надійний, чіткий, постійний канал комунікації між владою і людьми, між владою центральною і регіональною, щоб люди мали можливість кожного тижня чути, що зроблено, що планується зробити, до чого це приведе, щоб люди мали чітку достовірну інформацію, щоб наші політики змагалися не хто кого краще обмане, а хто краще поінформує людей. Потрібен надійний, чіткий, щирий канал комунікації суспільства і влади. Якщо не буде підтримки населення, розуміння реформ, то і реформи ніколи не відбудуться. Ну, цим каналом може стати суспільний мовник. Ми теж включені в цей процес. Але цікаво, що знають про це люди. Є. Будь ласка. Говориш про реформи. На жаль, у нас таке і в людей, і навіть науковців, і управлінців спрощене розуміння. І річ у тім, що одна справа – стратегічна мета і зміст реформ. Ніхто не говорить про це. Одна справа – реформа в освіті заради економії коштів тотальної. І зовсім інша справа – для підняття рівня її на рівень світових стандартів, якістю. Конкуренції тобто, з іншими освітами. І це є різні стратегічні завдання. Але в нас пенсійна і ця реформа проводяться для того, щоб зекономити тотально кошти, щоб вже лекції перейшли практично в онлайн-режим повністю. Не може бути все. Бо якщо немає спілкування живого, бодай певний канал. Я не кажу, що там меж є багато, можна мінімізувати. Тобто ніхто не говорить про зміст реформ. Реформа має бути не те, що роблять там європейські країни. Треба виходити з своїх об'єктивних реалій. Формувати чітко стратегію, осмислювати, задіювати всі інтелектуальний потенціал нації для того, всі міждисциплінарні, для того, щоб було вироблене, по-перше, переваги реформ, кроки, які мають бути здійснені, і ризики реформ, які мають бути, і тоді вже розписувати ці всі речі. Тобто в нас реформи роблять дилетанти. Я перепрошую, бо по-іншому назвати це не можна. Дякую. Будь ласка. Отже, ми, отак відбиваючи підсумки, бо справді, що робити, як нам тоді вийти з цієї ситуації? От ви, соціологи, можете здати громадську думку цілого суспільства українського і не тільки. А що ви порадите, а що ж тут справді, які кроки нам робити, які 1, 2, 3, для того, щоб нам це, взагалі українському суспільству, громадським організаціям, лідерам довіри, так, які ми сьогодні назвали, представникам ЗМІ, суспільному мовнику, бо ми ж можемо стати цим каналом, який може
ретранслювати, що ми, ну, наприклад, на власному рівні робимо, так? Ми, ми користуємося соціологією, ми користуємося можливістю у науковців запитати, а яка ж ситуація на сьогодні, і даємо можливість і масу сигналів представникам влади подивитися на це, послухати, а потім, можливо, замовити соціологію для того, щоб зробити правильний управлінський крок. Засоби масової інформації, представники засобів масової інформації, науковці і діячі мистецтва – це ті, хто складає певний прошарок так званої інтелектуальної еліти країни. Відповідальність величезна на нас, на всіх. Ну що нам, ми не можемо, я знаю, я зроблю, кажу, що соціолог не знає, що буде, але може сказати точно, чого не буде. І це дуже важливо. Не робіть того, що неможливо в цьому суспільстві. Так само і треба. Ми маємо попереджати, ми маємо застерігати, але ми не маємо для них виробляти, розумієте, це не наша робота. Ми маємо створити таку атмосферу, щоб боялися робити те, що не відповідає сучасним демократичним вимогам чи інтересам людей. Тобто наше завдання – коригувати. Розумієте, ми з вами не можемо приймати рішення, це поза нашою компетенцією. А рекомендувати, можна порекомендувати багато чого. Хай до нас частіше звертають. Знаєте, у соціології є така функція, вона називається практично-політична, і ця функція спрямована на те, щоб надавати владі інформацію для прийняття саме таких ефективних рішень. І на зорі української незалежності при першому скликанні Верховної Ради була створена соціологічна група на чолі з нашим колегом, колегою професором Асовський. Шульгою. Асовський. Подискутуйте ще. Ну, то давно було. Але вона проіснувала дуже-дуже недовго, бо, мабуть, вони вирішили, що вони самі розумні, що вони самі знають, що там народ про них думає, що треба робити і як, які рішення приймати. На жаль, це так. Я хотів би сказати, повертаючись до інформаційної війни, до інформаційних впливів, ви, напевне, пане ведучий, та й всі ми в студії пам'ятаємо місяців три, як розрекламували через указ президента, через програму у Міністерстві освіти і науки патріотичне виховання. Зараз ми чуємо про ці щось речі? Ні. Ну, у нас в Тернопільщині так. Так. Але як вони, яке спрямування? Якщо почитаєш усі ці документи, то вони не виховують той імунітет проти цієї інформації. Ми запропонували, група, ми зараз запропонували, група науковців, іншу концепцію того, що називаємо патріотичного. Якщо ото, що за указами, це патріотично-військово або військово-патріотичне, а ми громадянсько-патріотичне. Тобто, іде від місцини, де ти живеш, любиш цю місцину, хочеш її щось зробити, покращити, далі ти турбуєшся про свій регіон, може, не треба говорити, далі йдеш, але не про державу, а про країну, де ти хочеш показати свою відданість саме цій країні, може, і менше виїжджати, може, більше щось зробити. Ось мені здається, це такий буде непоганий крок, якщо ми запропонуємо, якщо і вас тут приймуть таку концепцію, ми зараз її будемо через засоб масової інформації, через інтернет пропагувати до обговорення саме в такому ключі. Ну, якщо ще також підсумувати, в постіндустріальному суспільстві найдорожчий товар – це є інформація. Відповідно, уміти її продукувати, цей найдорожчий товар, і водночас споживати цей товар. Можна навести такий приклад, що наше регіональне відділення в Тернополі функціонує 6 років. Скільки ми одержали замовлень від місцевої влади за 6 років? Нуль. Оце показник, скажімо, також діалогу. І відповідно, ми готові, відкриті, але єдине, що треба вміти правильно скористатись хоча б цим ресурсом. Найцінніший інструмент, який є в людини, це, звичайно, мізки. А в мізки, там в ідеї, мізки і серце, там і все, весь організм, а там перебуває свідомість, там перебуває мислення. Я думаю, що треба робити нам, інтелектуалам. Перше, значить, ну, головне саме,
це активна, професійна, громадянська, відповідальна і тотальний вплив на суспільство з того, щоб його освічувати і окультурювати. І щоб все-таки кожен громадянин міг відрізнити полову від насіння. Правду від напівправди, розумієте? І міг критично сам мислити. Це дуже висока місія. От те, що відбувається тут, те, що відбувається не в студентських аудиторіях у нас всі, бо ми майже працюємо, те, що відбувається в наукових інститутах і таке інше. Оце наша місія. І цю справу треба інтенсифікувати для того, щоб вийти з тут. Гаразд. Я усім дякую за участь у нашій програмі. Наш час вже вичерпаний, але я сподіваюся, що лідери громадської думки нас почули, і ми багато чого їм теж сказали сьогодні. Я сподіваюся, що люди почули основні орієнтири, що вони мали би вимагати від представників влади. Бо і громадськість, ті громадські організації, які найбільш активні, вони теж мають право запитати у представників влади, які оголошують про реформу, а ви соціологію зробили? А ви знаєте про якісь соціологічні прогнозування того, що точно не буде? От те, що ви казали. І тоді ми би, можливо, уникнули зайвого пояснення людям, чому це так, або чому не вдалося. І би уникнули найголовніше зайвих витрат коштів на реформи, які не вдалися. Бо формулювання народ не сприйняв після того, коли реформа не відбулася, а їй було відомо, наприклад, соціологам і так наперед, що її люди не сприймають, і вона може не відбутися. Так? Тобто щось треба було або інформування поліпшити, або якісь аспекти цієї реформи змінити. Тому я вам дуже дякую, що ви завітали до нас на ефір, і що ми сьогодні спромоглися все ж таки розповісти про те, що соціологія і соціологічне прогнозування може бути ефективно використане для нейтралізації інформаційних атак гібридної війни. Всім дякую, бувайте здорові!